Всім привіт! Презентую вам лад джинси чоловічі та жіночі бренду Liberge та Esmara. Є різних цікавих моделів та забарвлень. Жіночі бренду Esmara. В лоті буде 6 одиниць. Розмір від 34 до 44. Чоловічі бренду Liberge. В лоті чоловічих буде 6 одиниць, розмір від 48 до 54. Матеріал бавовна, поліестер та еластан. Всього в лоті 12 одиниць. Є така моделька на манжетах, на резинці. Вартість лоту 3790 гривень. Собівартість 1 одиниці 316 гривень, і цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!